Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане прем'єр-міністр, найкращий звіт уряду – це гроші в кишенях українців. Сьогодні ціни в магазинах, в аптеках, на комуналку такі, що жодна робоча сім'я не може задовольнити свої потреби. Ото є звіт про діяльність. Щодо доріг. Безумовно, ми бачимо ті дороги, які ремонтуються, але більшість доріг в Україні не ремонтується. Я позавчора їздив на Луганщину через Донеччину, дороги немає. Один напрямок. І ключове – збільшення доходів українців. Єдина можливість відродити економіку і подолати бідність. Ми чуємо заяви представника Міністерства фінансів вашого про те, що немає можливості для підвищення зарплат. Ми чуємо заяву Міжнародного валютного фонду, щоб українцям не піднімали зарплати. Ціни на газ піднімають, ціни на продукти піднімають, на ліки піднімають, а зарплати і пенсії не піднімають. Як за цих умов вижити людям? Як подолати бідність? Тому ми вимагаємо від вас підвищення заробітних плат, що дасть можливість вернути людей в країну і подолати бідність.